Дітей, які проти об'єднання української гімназії та технічного ліцею, затримала поліція. Правоохоронці арештували чоловіків, яких підозрюють у продажі зброї. Світлана Яцишин залишила роботу фармацевтки, щоб займатися квітникарством. Покажіть, за що вас затримали. Будь ласка, покажіть. Учні української гімназії імені Івана Франка Тернополя зібралися біля міськради з плакатами «Ні об'єднанню, ні знищенню історії». Одна з учениць гімназії Серафима Задорожна розповіла, вони проти об'єднання навчального закладу з технічним ліцеєм, тому зібралися біля міськради. 15-20. І чомусь ми були там менше часу, аніж ми тут стоїмо, під тиском поліції. І насправді це дуже дивно, тому що поліція стверджує, що жодного тиску не було здійснено, але насправді це дуже неправильне твердження, оскільки в мене є зафіксовано на відео, що був словесний тиск на дітей. Лілія Теньо, мама учня гімназії. Подзвонила дитина, що їх затримали. Я кажу, чому тебе затримали? Бо ми вийшли з плакатами проти об'єднання гімназії і ліцею. Вони хотіли висловити свою думку на рахунок цього. Виявилося, за оцих 3-4 папірці їх затримали. Не сподобалося якомусь одному громадянину. Ми питаємо, якому громадянину це не сподобалось. Цей громадянин викликав поліцію. Тато, нас затримує поліція, хочуть вести в відділ поліції. Приходь сюди. Я скоренько з роботи і сюди. На місці події була класна керівничка учнів Альона Іващук. Я в групі класу побачила повідомлення про те, що дітей затримала поліція. Я зрозуміла, що діти, скоріше всього, налякані, оскільки я класний керівник, і я в Тернополі, відповідно, підійшла для того, щоб підтримати дітей. Діти самостійні, діти дорослі, 16-річні, відповідно, вже в них сформульована своя думка, вони вміють формулювати свої вимоги, і розуміють, що влада все-таки має прислухатися до них, оскільки вони майбутнє нашої країни. Діти вважають, що їх затримали, поліція вважає, що вона їх запросила в актову залу поліцейського відділку. Для чого? Для того, щоб уникнути публічності, наскільки пояснили мені. У поліції Суспільному повідомили, що з дітьми провели бесіду та відпустили додому. Під час бесіди їм розповіли, що неповнолітні не можуть проводити мітинги та інші заходи у громадських місцях без батьків або вчителів. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. 1500 доларів за зброю. Чоловіків, яких підозрюють у продажі зброї, затримали поліцейські в Тернополі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язки начальника поліції області Сергій Зюбаненко. Під час обшуків поліцейські знайшли у підозрюваних тепловізор, пістолети, автомати, перероблену зброю, набої та модернізований кулемет Калашникова. Усе передали на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. В рамках розслідування та документування даної злочинної групи було затримано осіб в порядку статті 208, а також оголошено про підозру. Проведено санкціоновані обшуки на території області, а також в суміжних областях. За словами Сергія Зюбаненка, правоохоронці мають докази продажу 3 автоматів з набоями до них та пістолетів. Підозрювані – це житель Козівської громади разом з товаришами. Документів на зброю чоловіки не надавали. Зараз працівники кримінальної поліції встановлюють, звідки чоловіки брали зброю. Санкція статті, яку інкримінують підозрюваним, передбачає ув'язнення до 7 років, каже Сергій Зюбаненко. За його словами, цьогоріч це вже третій випадок на Тернопільщині, коли поліцейські затримали продавців зброї. Адвокатеся Лілія Баюш розповіла, як мають працювати заклади після 23-ї години. За коментарем до неї Суспільне звернулося через ситуацію з обшуками в тернопільському приватному клубі. Нагадаю, 15 липня поліцейські обшукали приватний клуб Тернополя. Як розповів слідчий Ігор Софіянчук, у 23:30 там були відвідувачі. Власник закладу Тарас Ковальчук сказав, що вважає дії поліцейських неправомірними і готує скарги до прокуратури. Зокрема, ресторатор прокоментував, що його заклад – це приватний клуб, і після 23-ї години двері були зачиненими. Постановою Кабінету міністрів номер 573, а також визначається відповідним розпорядженням голови військової адміністрації області, де чітко зазначено, що усі громадські заклади можуть функціонувати до 23:00 години. Власне, невиконання такої законної вимоги
несе за собою можливість притягнення до адміністративної відповідальності і, звичайно, розцінюється як порушення. Якщо ми говоримо про те, чи розцінювати роботу за зачиненими дверима, то якщо в цей момент здійснювалися розрахунки з клієнтами, надавалися якісь послуги, на місці знаходилися працівники закладу, то, звичайно, це функціонування закладу, тобто можна вважати, що він працював. Якщо ми говоримо про те, про конкретний випадок, то, наскільки мені відомо, ухвалою суду було проведено обшук і вилучено наркотичні речовини у клієнтів. І, звичайно, досудовим розслідуванням буде встановлюватися, чи має якесь відношення до розповсюдження наркотичних речовин працівниками закладу, чи має якесь відношення сам заклад до цього. І, звичайно, це вже буде визначати слідство або ж і встановлюватися судовим рішенням. У Тернополі вдруге за два дні затримали водія без водійського посвідчення, який тікав від поліцейських. Це було вчора, 19 липня, написав тимчасовий виконувач обов'язків начальника Нацполіції області Сергій Зубаненко на своїй сторінці у Фейсбук. Оце відео з першого затримання повідомила речниця патрульної поліції в області Катерина Метельська. 18 липня, патрулюючи на вулиці Гайові, інспектори патрульної поліції помітили автомобіль Mercedes-Benz, який рухався проїзною частиною, маючи технічну несправність транспортного засобу. Інспектори спробували зупинити автівку, але водій не виконав вимоги про зупинку та продовжив рух далі. Інспекторам вдалося зупинити транспортний засіб на території одного з гаражних кооперативів. Катерина Метельська каже, тоді заїхавши на територію гаражного кооперативу, водій разом з пасажиром вийшов з буса. Це зафіксували камери патрульного авто. Пасажир залишився на місці, а водій, обійшовши гаражі, умкнув мобільний, почав знімати поліцейських і видавав себе за перехожого. Ти воно! Я тобі тут заливав, ти тупорилою ногою. Друже, тобі буде дуже погано. Я тобі поломлю. Отакий дві ноги зроблю в тебе. За словами Катерини Метельської, ще у червні суд позбавив чоловіка водійського посвідчення. Також у нього 17 адмінпорушень, серед яких перевищення швидкості та керування несправним авто. Щодо нього розпочато кримінальні провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частина 2 статті 342 – опір працівникові правоохоронного органу. Статті 343 – втручання в діяльність працівника правоохоронного органу. Статті 382 – невиконання судового рішення, написав Сергій Зубаненко. Після лікування і реабілітації тернополянин Назарій Бронашко продовжує служити у територіальному центрі комплектування. Назарій розповідає, підписав контракт у 2020 році. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, чоловік був поблизу Попасної. Підписав контракт і зразу бригада поїхала на ротацію. І були на Світлодарській дугі спочатку, потім приїхали, побули, повчились трошки на полігонах, поїхали знову на ротацію на Попасну у 2021 році. І стояли до початку повномасштабного і після повномасштабної ще, бо не було кому міняти. Назарій розповідає, коли був на Херсонщині, бойова машина піхоти, на якій він перебував, підірвалась на вибухівці. Так сталося, що перевернулась бойова машина піхоти, і я був справа на башті, і машина переверталась, і мене притиснуло. Далі що? Евакуація. В лікарні лежав 3 місяці в Одесі, потім почав ходити на костилях помало, бо лежав постійно. Після реабілітації Назарій продовжує служити. Зараз у територіальному центрі комплектування. Охорона території. І мобілізація, загальномобілізаційні питання. Запрошуємо людей пройти військкомат для уточнення даних, щоб кожен став на облік військовозобов'язаний. Назарій каже, на службу ходить разом із псом Робіном. Робін – породистий, дуже спокійний пес. Я давно мріяв просто про собаку. Підібрався момент, вдалий, і так вийшло, що він зі мною тепер на службу ходить. Він мій особистий, але його колектив любить. Робін, сюди ходи.
ходи сюди. Його всі люблять, і діти, і дорослі. Він нам тут допомагає, щоб скучно не було. Назарій Бронашко звертається до тернополян. Можу сказати, що в нас особового складу, наприклад, половина була на ротації, хлопці їздять, хлопці були на нулю, а люди, не знаючи, хто людина, починають йому, ти не був там, а ти поїдь туди, я тобі поваги до тебе не маю. Мотивовані хлопці, які пішли з 24 числа, вже ці солдати закінчуються, і треба комусь далі продовжувати службу нести. І це, ну, кожен громадянин має сам в собі признатися, що, ну, в глибині душі зрозуміти, що треба все ж таки всіх, ця війна нікого не мине, що треба кожному свою роль грати. Якщо він військово, ну, придатний для служби, то він зобов'язаний йти служити. Тарас Бурак, Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Світлана Яцишин залишила роботу фармацевтки, щоб займатися квітникарством. Вона вирощує лаванду протягом 3 років у великих гаях. Саджанці, каже, їй привезли знайомі з Франції. Раніше тут росли пшениця, різні культури, картопля і бурячки, але ми вирішили посадити частинку французького провансу і насолоджуватися цією красою, цими пишними квітами. На 15 сотих городу тепер росте лаванда та лавандин. Різниця є, лаванда трошки менша, лавандин більший. Така особливість цієї рослини, що вона швидше набирає кущ, цвіту більше, квітка вища більша, вміст ефірних олійок теж більша. Зараз триває період цвітіння та збору квітів саме лавандину, каже жінка. І зберігається в засушеному вигляді до 3 років. Він не осипається так, як лаванда. Світлана каже, якщо лаванду використовують в кулінарії, то лавандин вживати не можна. За її словами, обрізати кущ потрібно декілька разів на рік. Навесні, в березні, коли вже зійшов сніг, рослинку треба зрізати. Але зрізуємо, якщо навіть не зрізані вже квіти, зрізати треба нижче, десь приблизно отак, і оновлювати кущ. І зрізаємо так по колу кущик. Потім потрібно через деякий час обробити протигрибковими препаратами. Крім фіолетової лаванди, вирощує ще й рослини інших кольорів, зокрема білого. Доглядати за квітами їй допомагають сини. На це йде більше 3 годин у день, каже квітникарка. Навіть коли це важка праця, ми прибираємо тут від бурянів, але це є приємно, спокійно, аромат додає спокою. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Бажаю Збройним силам України, щоб світ нарешті доконечно прозрів і дав Україні все, що потрібно для перемоги. Тобто, перш за все, оці важке озброєння, яке 100% закриє наше небо і дасть можливість перемогти ворога, тому що це трохи задовго тягнеться. Не можна допускати, щоб так гинули наші люди, наші розумні, талановиті, грамотні, інтелігентні люди гинули від якихось орків. Наша перемога – це, як на мою думку, не тільки перемога на фронтах збройна, а ще перемога внутрішня, тому що у нас скільки ворогів в Україні, які не тільки думають, а й діють проти нашої головної мети перемоги. І вони повсюди, вони просто розлиті, як ото в повітрі якийсь аромат. От. І от коли нам вдасться з цим покінчити, не тільки з корупцією, а з цими наглими внутрішніми ворогами, окупантами всередині України, які звикли бути окупантами, а ми ж терпіли. Так от треба перестати терпіти, а зробити генеральне прибирання всередині України, в головах українців і в майнових питаннях, і в територіальних, і в мовних, у всьому добитися оцеї максимальної українськості, знищити внутрішнього ворога. А це перш за все інформаційна війна.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.